Російський очільник Володимир Путін заявив, що у Фінляндії через вступ до НАТО тепер будуть проблеми. Про це Путін повідомив в інтерв'ю програмі Москва Кремль Путін. Пряма мова Путіна взяли і затягли в НАТО Фінляндію. У нас ще були якісь суперечки. Усі суперечки, зокрема і територіального характеру, в середині ХХ століття давно вирішені. Найдобріші та сердечні були відносини. Проблем не було, тепер будуть. Тому що ми тепер будемо створювати Ленінградський військовий округ і концентрувати там певні військові підрозділи. Навіщо їм це треба? Нісенітниця якась.